Як перевести USDC в мережу Кронус. Усім привіт, друзі! З вами містер Атлант, і радий вас вітати на своєму каналі Містер Атлант Геймс. У цьому випуску ми продовжуємо говорити про проект Кродо. Як ви знаєте, топ-500 амбасадорів отримали в подарунок від КРОДО гарантовану алокацію. І тут виникає лише одне розумне питаннячко. як викупити алокацію і як перевести USDC, власне в мережу Кронус. Ви готові, друзі? Ми починаємо. Особисто я знаю м, два варіанти, як це можна зробити. І зараз ми з вами пройдемося е, по них більш детально. Розглянемо перший варіант. Отож, купуємо монетки CRO на будь якій із бірж. Краще всього на топ-біржах. Це може бути е, Gate, BitFinex, CryptoCom, е, не знаю, чи точно є на е, Binance, е, не скажу, та інших власне, біржах можете купити. Далі нам потрібен буде гаманець, власне, Metamask. Наголошую на тому, що ви повинні повинні знати, як ним користуватися, це дуже важливо. Отож, переводимо монетки CRO з біржі, на які ви купили на Metamask. При надсиланні монет у вас обов'язково має бути указана мережа Kronos, Бо якщо ви вкажете власне, іншу мережу, то ваші монети, на жаль, зникнуть, і ви не зможете їх повернути. На жаль, тому будьте уважними із цим. Коли ваші монети прийдуть на гаманець, нам, вам, пробачте, потрібно буде їх обміняти на USDC. Як це зробити? Заходимо на так звані Свапалки. Це можуть бути Crodex е е або Cronaswap, і проводимо обмін CRO на USDC. Комісія буде невеличка. Тому э, за це не переживаємо. На цьому варіанті, начебто, все. Давайте э, перейдемо до іншого власне варіанту. Що собою являє другий варіант? Він трішки легший ніж перший. Що нам робити? Нам потрібно буде купити CRO на одній із бірж, які її, її власне, продають. Список можете подивитися в CoinMarketCap. Далі ми переводимо CRO з е, виборної біржі, наголошу ще раз, що не забуваємо використовувати мережу Kronos, е, на свій Metamask. Далі е, купуємо USDC на будь-якій із бірж. Переводимо уже USDC з біржі. Е, з низькою комісією краще всього е, вибирати вибрати мережу Polygon або Binance Smart Chain на свій гаманець. Рухаємося далі. Міняємо отримання USDC в мережі Binance Smart Chain чи полігон на USDC в мережі Cronos з допомогою одного із мостів. Я вам можу порадити міст Конексть. Хочу наголосити, що ці два методи власне, способи є нескладні, тому на здоров'я користуйтеся їми. А і з вами був містер Атлант. Зустрінемося у новому випуску. Бережіть себе та бувайте!